вважала до 100, щоб впало 100 ракетів на Гуляйпілля. А тоді перестала вважати. Думаю, може ж вони вже кончаться. Може ж закінчились ракети. Жителька Гуляйполя, 71-річна Раїса Кардашова, показує, що за майже 2 роки повномасштабної війни російські військові зробили з її подвір'ям. Каже, те, що їй довелось пережити за цей час, не бачила навіть у фільмах жахів. Торік навесні від ворожого обстрілу її чоловік загинув у власному будинку. Кохочка, як от кинув одіяло, півголови одрубало, руку одрубало, машину перерубало, ну на руки пальці одрубало. Оце взрив взривної вовни завалило стіну, диван отам стояв, він там спав. Диван викинуло сюди, телевізор плазму викинуло в двері. Вирвало в мене вікна, вогонь залетів у хату, туди аж. Я вискочила тоді, думаю, глянула на вулиці кучі желіза. Тіло чоловіка Раїса Кардашова знайшла у цьому гаражі, де вони облаштували спальні місця. Після ракетного удару тут вщент зруйнована стіна та понівечені всі меблі. Жінка розповідає, напередодні відчувала, що може щось трапитись. Я ще кажу, а ти ще прийдеш? А він каже, не вертайся, каже, да я не знаю. Як пішов, кішка почуяла, що буде біда, і принесла кошенят туди, він каже, Мурка. А ми ж то сюди переходимо, я йду туди, ти як хочеш. Вона бере 2 кошенят зараз у зуби і понесла на горіщечко. Кішка його предупреждала, що буде біда. Діди, ще тут дзеркальні поли, помив поли, попротирав, ковьор згорнув оцей. О, там і одіяло було красиве, він взяв. А на одному одіялі таке пушисте, його прямо загорнули в те одіяло і так у труну й положили. Бо дуже страшно було його брати. Нині жінка самотужки порається по господарству. На зиму закупила дрова і запаслась консервацією. А у цій маленькій господарчій кімнаті грітиметься буржуйкою, бо піч у будинку розбита ворожими ударами. Якщо там печку не зроблю, хоч тут буде, я тут посидю, от віддихну вечором, поїм тут, я готовлю тут. Попри те, що поруч не залишилось жодного вцілілого будинку, а всі сусіди виїхали з Гуляйполя, Раїса Кардашова покидати дім не збирається. На весну планує латати будинок, садити городину та чекати мирного життя. Альона Анталуха, Суспільне новини, Запоріжжя.